ми заїхали в дуже таке магічне місце. Це Костьол Миру в Явожі. І він занесен до списку ЮНЕСКО. Тут дуже гарно. Єдине, якщо ви будете їхати, то ви повинні знати, що білет коштує 15 злотих на особу. Якщо, наприклад, ви хочете ще прослухати історію про цей костьол, то треба ще буде доплатити. Але нам дуже повезло, бо приїхала група людей і якийсь чоловік оплатив, і ми всі слухали безкоштовно історію про костьол. І зараз я вам її розповім. Церква Миру в Явожа – культова споруда, лютеранський дерев'яний храм у польському місті Явор. Входить до числа найбільших релігійних споруд Нижньосілеського воєводства. Згідно з рішенням Вестфальського миру 1648 року, сілеським лютеранам було дано дозвіл побудувати 3 такі звані храми миру в містах Глогов, Свідниця і Явор. Проте були накладені значні обмеження. Не було дозволено використовувати при будівлі камінь і цеглу. Дозволено було використовувати тільки дерево, глину і солому. Костьол в Явожі має 43,5 метра в довжину, 14 метрів в ширину і 15,7 метра у висоту, і він вміщує 6 тисяч чоловік. Тут майже 180 художніх розписів, що зображають сцени із Старого і Нового Заповіту. Ось так виглядає ресепшн, невеличкий. Також тут продають носочки, шапочки, все для Карпаччо, бо ми якраз приїхали і зараз дощ на вулиці. Тому, скоріш за все, що підемо до басейну. А тут є ще така одна невеличка столова чи ресторанчик. І можна собі замовити алкоголь або якийсь напій безалкогольний. Зараз вечір, але зранку в нас буде сніданок ось в цьому залі. Обов'язково все вам покажу. Також є ось така зала. Це як ресторан вважається. Дуже гарний. Світло я включати не буду, бо, скоріш за все, що, як бачите, він закритий. Але тут взагалі такий інтер'єр дуже гарний. Є дитяча кімната з іграшками. Така невеличка, але прикольно, що взагалі вона є. Тут ще є більярд. Такі трошки стрьомні двері. Тут виявляється такий міні-банкетний зал, конференц-зал. Стоїть більярдний стіл. І ось такий футбольний стіл. Гра в футбол. Зараз трошечки, мабуть, спробуємо. Ніколи не я не грала, ні Славік. І такі, бачите, ще міні-бібліотеки. Одна, навіть є камін, і друга. В нас взагалі було в планах приїхати до Карпаччо, побачити це трошечки місце. Потім поїхати до Праги, там погуляти, і після Праги вже в замок Ксьондж. Але так як сьогодні був дощ, то ми вирішили просто залишитись в готелі і трохи відпочити. Наступного разу вже побачимо Карпач у всій його красі. Взагалі ця вся поїздка зайняла 2 дні. Ми вже спробували сауну і басейн, і це просто великий плюс для цього готелю. Хочу сказати, що в сауні невелика температура, там десь 80 градусів. І після сауни поплавати в такому басейні – це просто клас. Ми з вами вже побачимось завтра. Завтра ми виїжджаємо до Праги, а сьогодні ми трошки ще відпочинемо. Це солодкий стіл. Тут є різні йогурти, фрукти. Також є круасани, випічка різна і вівсянка, також джеми.
хочу вам сказати, що в принципі непогано. І основний стіл, тости, хліб, масло, паштет дуже смачний, декілька різних салатів, ковбаси, навіть солені огірки. І ось такий невеличкий шведський стіл. І гаряче. Ми вже поїли і виїжджаємо до Праги. А це наша невеличка польська група. З моєї роботи є люди і також знайомих, так сказати. Нас зібралось 20 чоловік, тому ми вирішили поїхати до Праги. І перша наша зупинка – це ця неймовірна вежа. Ціна білетику 220 крон, це на одну особу. Групових білетів, на жаль, немає. І також тут при вході є такі невеличкі таблички висять, де написано про цю вежу. Ця вежа була побудована в 1891 році, і вона нагадує зменшену Ейфелеву вежу. Висота її становить 60 метрів. Оглядова вежа на Петршин – найвища точка Праги. Оглядова вежа, яку часто називають Празькою Ейфелевою вежею. Але до Ейфелевої вежі їй далеко. Її висота 80 метрів, але верхній майданчик знаходиться на висоті 55 метрів. На вежі одна над одною два оглядові майданчики. Перший поверх такий невеличкий, тут менше людей, як ви бачите. І є вихід на вулицю, деяка частина скляна. І можна також пофотографуватися, познімати відео. Як ви бачите, людей небагато. Але вид дуже гарний. Якщо, наприклад, вам дуже тяжко піднятись, ви можете залишитися на першому поверсі і далі не йти. Ми зараз, скоріш за все, що ще будемо підніматись нагору. Потрапити на які можна як по сходах, так і за допомогою ліфта. Але варто все ж таки її відвідати. У ясний день з верхнього майданчика можна побачити навіть гори. Наступне, що ми планували, це прогулятися по центру міста. Побачили декілька цікавих місць, познайомилися з архітектурою, а також відвідали декілька костьолів та соборів. Саме у Празі знаходиться найбільший у світі замковий комплекс. Йдеться про Празький град, частину якого, а саме собор Святого Віта, будували понад 500 років. Сьогодні довжина комплексу 570 метрів. Далі ми прогулялись по Карловому мосту і були дуже вражені, що так багато туристів. Я давно вже не бачила стільки людей. Хочу розповісти вам декілька цікавих фактів про Карлів міст. Карлів міст – найстаріший міст у Празі, а також він другий за віком у Чехії. Нинішню назву міст отримав на честь короля Чехії Карла IV. Також він внесений до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Триденник – традиційні чеські ласощі. Зараз невідомо точно, де саме з'явилися ці смачні трубочки. За право називатися батьківщиною борються Чехія, Словаччина, Румунія та Угорщина. Тим не менш, солодкі ароматні палички з тіста з різноманітними начинками початку 19 століття стали невід'ємною частиною чеської кухні. Чехи дуже люблять цю насолоду. Так, ми вже купили скуштувати цей трендельник. Якщо чесно, то це взагалі звичайна слойона булочка. І ми взяли оригінальний зі збитою сметанкою. Сметанку я вже спробувала, це звичайні збиті сливки. Зараз буду куштувати тісто.
Трошки кориці, трошки цукру і їсти можна. Наступна зупинка знову їжа, бо ми хотіли ще більше спробувати національної чешської кухні. І по дорозі в центрі міста просто нам приглянувся цей ресторанчик, і ми вирішили сюди зайти. Як виявилося, тут дуже багато працює українськомовних дівчат. Так, ми замовили свинину копчену зі шпинатом, також 2 пива, одне світле, одне темне. Я замовила паштет з брускетами, також додатково нам принесли хліб та соуси, але за це треба доплачувати, щоб ви знали. Чек вийшов на 846 крон. В принципі, ціни нормальні. І також є окремо чайові 10, 12,5 і 15%. Ви можете доплатити скільки завгодно, на ваш смак. Зараз ми приїхали до замку Ксьондж. Це дуже популярний замок у Польщі, але ми білети до самого замку не купували. В нас трошечки інші плани. Але про цей замок я вам обов'язково розповім. Хочу вам сказати, що тут дуже гарно, красиво і газони всі ухожені, троянди, дуже багато статуй цікавих. І взагалі цей замок дуже гарний. Якщо ви будете неподалеку міста Валбжих, обов'язково приїжджайте. Навіть якщо у вас є білет, то треба буде почекати, бо дуже великі черги до замку. Бачите? Але замок дуже гарний. І взагалі хочу вам сказати, що ви можете просто приїхати і погуляти по території. Не обов'язково заходити всередину. Подивіться, як гарно. Так, ми взяли 2 білети до терас. Один білет коштує 20 злотих. І це, так сказати, обхід біля замку. Тобто ми зараз побачимо всі сади, замок в повний зріст, так сказати. Вже в 13 столітті тут стояла оборонна вежа. За 700 років замок кілька разів добудовувався та перебудовувався, щоразу розквітаючи все більше. 1945 року Ксьондж зайняла Червона армія, яка вивезла те, що не забрали нацисти. Наприклад, книги з великої бібліотеки замку. На щастя, у 70-ті роки Ксьондж починають реставрувати. І сьогодні ми можемо побачити розкішні барочні зали та приватні покої на власні очі. Господарі Ксьонджа намагаються на славу, щоб їхні гості не нудьгували. Крім класичного огляду замку, тут можна побувати на нічній екскурсії з елементами живої анімації, злазити в загадкові підземелля, потрапити на звану вечерю, відпочити в елегантному готелі, а також побувати в оранжереї, місцевому мавзолеї та школі кінної їзди. Насправді, щоб відвідати замок, дуже багато зусиль не треба прикладати. Вам треба просто приїхати до міста Валбжих, і біля цього міста, точніше в цьому місті, розташовані автобусні зупинки. Ви можете пошукати по Google карті, який автобус виїжджає до замку. І він вас буквально, там, можливо, дуже близько привозить прямо до замку. Тому не обов'язково їхати на своїй машині. Тим більше, якщо, наприклад, її у вас немає, а ви хочете побачити цей прекрасний замок. А якщо, наприклад, ви все ж таки вирішили приїхати на своїй машині, то біля замку є парковка, яка коштує 5 злотих за годину. Якщо, наприклад, це для вас дорого, то є парковка безкоштовна, яка розташована біля оранжереї, але прийдеться трошки пройти пішки. На території розташовано дуже класне кафе з дуже гарним видом. Ми вирішили також тут посидіти і випити кави. Я замовила собі тістечко, дуже смачне, я вже спробувала, як ви бачите, дуже багато крему, смородина і зовсім мало тіста, і також багато ягід. І каву. Каву ще не куштувала, але я думаю, що така гарна подача, буде дуже смачна кава. Загалом велика кількість розваг тут така, що сміливо вистачить на 2 дні.
зараз я вам покажу місце, заради якого ми приїхали до цього замку. Відвідуючи замок Ксьонж, варто зайти в конний завод жеребців Ксьонж. Сучасні замкові стайні є не лише функціональними господарськими будівлями для коней, а й слугують надзвичайними пам'ятниками. Вони були побудовані на замовлення князя Хохберга в 18 столітті. Проте з початку ХХ століття вони слугували замковими конюшнями. Під час Другої світової війни більшість кінних заводів у Нижньосілезькому регіоні були зруйновані. Також було знищено табун жеребців у замку Ксьонж, який на той час налічував 141 коня. Сам заклад уцілів і після закінчення війни використовувався як кінний завод Міністерства сільського господарства. У 1997 році в замку Ксьонж була заснована кінна ферма для кобил, привезених із 2 закритих кінних ферм. У 2005 році кобили були взяті під охорону як породи, і сьогодні налічується 40 елітних кобил. Також складається з 90 жеребців, 87 благородних і 3 холоднокровних. Вже багато років на кінному заводі працює клуб верхової їзди і школа верхової їзди. Стадо зустрічається в Європі та по всьому світу. Це одна з найбільших пам'яток, а також одна з найкращих жеребців у Польщі. Ось так і пройшла наша, друзі, міні-подорож. Ми побачили багато цікавих місць. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, вподобайку. Також не забудьте написати коментарі, а ми з вами вже побачимось у наступному ролику. Усім дякую. З вами була ваша Аня.